Цими вихідними в Україні проводжали зиму і зустрічали весну. Останній день масниці кияни відсвяткували за всіма давніми традиціями. І хороводи водили, і млинці смажили, і колодки в'язали. Усе бачила Магда Кривов'яз. Хороводи, пісні, танці та млинці. І все це, незважаючи на сильний сніг та вітер. Проводжали зиму кияни по всьому місту. І негода не стала на заваді ні традиційним святкуванням, ні гарному настрою. Прийшли люди, всі вони веселяться, всі радуються, всі празднують. І, незважаючи на те, що сніг йде, зато все одно весна прийде. Дуже цікаво, всі співають, дуже гарна атмосфера. Найбільше подобається їсти млинці. Більшість людей прийшли сюди не лише млинцями поласувати, а й згадати українські традиції та долучити до них дітей. Все старається з пам'яті, тут приходиш, воно все відтворене, традиції, це прививається дітям. І надіємося, що така культура наша буде зберігатися надалі. За стародавніх часів то на масляно дуже гарні пісні співали. На колодку ходила, щоб капуста родила, а з колодки йшла, щоб капуста росла, а брала. За литки, щоб любили парубки. За стародавнім обрядом, протягом масляного тижня дівчата мали право обрати собі в чоловіки будь-якого хлопця. А він не мав права відмовити. А тим, хто не встиг заручитися до завершення масляної, примотували до руки колодку. Знімати самостійно заборонено гріх, тож або відкупайся, або ходи з нею цілий рік. Повинні були відкупатися. Тобто гарним настроєм, піснями, танцями. Колодки – це вважалося колись сором, тому що до посту неодружена пара не могли якось вже так. Веселились саме цей тиждень, щоб веселитися, грати весілля. А вже хто не встигнув, то до наступного року. Масляний тиждень завершує цикл зимових свят. Тепер розпочинається найсуворіший у році Великий піст, який триватиме до 15 квітня. За цей час віряни мають підготувати не лише тіло, а й душу до зустрічі Великодня. Магда Кривов'яз, Володимир Дєдов, новини, телеканал Інтер.